Сьогодні прем'єра фільму, який ми зняли в 2019 році. Це повнометражний художній музичний фільм, в якому наша вся оригінальна музика, оригінальні пісні. Фільм час 1 годину 30 хвилин йде. Знімалося 8 тільки акторів дітей, основних акторів, багато дорослих, масові зйомки. Ця ідея фільму виникла ще 2 роки тому, коли ми, у нас був початок фестивалю, ми зібрали тут Харківську область, Дніпропетровську і проводили в таборі. І тоді вирішили, що треба зняти фільм про це. Ідея виникла, щоб це були етичні діти, щоб вони забрали мобільні телефони, і вони займалися, хтось вибрав танці, хтось народну творчість. Если сравнивать с обычными съемками, когда нон-стопом идет, и взрослые актеры могут это выдерживать, с детьми так нельзя, как минимум. Вот. Ну а что касается команды, которая работала актерской, то они все молодцы, с ними вот, у всех это был первый опыт в кино, но со всеми все в порядке, никаких проблем. Главный герой 12-летний мальчик, 11-летний, уже сейчас 12, который попадает в детский лагерь и находит новых друзей. Ну, это мой первый сейчас в кино и вообще в съемках, в театре. Я занимаюсь 4 года. Сам я из Харькова, учусь в гимназию. Ну, это было очень круто, классно. Но это было неожиданно, потому что я попала туда, ну, плюс-минус неожиданно. Ну, мне очень понравилось, я бы хотела еще дальше. Я не розумію, не що всі знайшли у відпочинку в цьому таборі. Ну що там робити в річку?